На Хмельниччині бойовий фітнес з'явився 3 роки тому в обласному центрі. В кінці 2013 року я пройшла атестацію, здала успішно екзамени на освоєння програми «Фітнес Тайбо». В Києві це здала. Далі у Хмельницькому з грудня 2013 року у нас почала працювати ця програма. Тобто вже 3 роки я є офіційним представником, офіційним засновником Тайбо в Хмельницькому. Вероніка Осідлевич – багаторазова чемпіонка України з рукопашного бою. Тайбо спортсменка вирішила займатися не дарма. Каже, ця програма ідеально підходить для жінок. Сьогодні бойові мистецтва вже не так популярні серед дівчат. Бо в такому спорті не уникнути ударів, травм і шрамів. А для того, щоб тримати себе в належній формі та ще й опановувати при цьому елементарні прийоми самооборони, ідеально підходить тайбо. Тайбо – це не бойове мистецтво, як думає дехто, хто прочитає назву тайбо і думає, що це тайський бокс чи щось інше. Ні, це є фітнес. Фітнес в поєднанні з елементами бойових мистецтв, взятих з рукопашного бою, боксу, кікбоксингу і так далі. Тайбо – це програма не лише для жінок, хоча саме вони, як правило, приходять на заняття. Тренування відбуваються в спортивній залі, у теплу пору року спортсменки виходять на вулицю. Змагання з тайбо в області поки що не проводять. Та конкурсній програмі місце все ж таки є. Ми дуже часто проводимо майстер-класи, дуже часто виступаємо показовими виступами в університетах, на вулиці при гарній погоді. Також у нас проводився вже конкурс «Міс Тайбо 2014». Переможницею стала Мельник Анастасія. І зараз плануємо в 2016-му в березні теж провести цей конкурс. В інтернеті, ВКонтакті, в нашій групі буде опитування, усі бажаючі зможуть проголосувати за найкращу. Претендентки на перемогу в першу чергу мають займатися тайбо, а ще бути активними і вести здоровий спосіб життя. Ярослава Анташевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.